Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр у вівторок прибув до України, щоб підтримати нашу країну. Він відвідав Чернігівську область. Це другий візит Штайнмаєра до цього регіону. Раніше він брав участь у вшануванні пам'яті жертв масового вбивства, вчиненого 1943 року есесівцями в селі Корюківка. Проте це перший приїзд президента Німеччини до України з часу російського вторгнення 24 лютого. Візит розпочався із сирени повітряної тривоги, тож поважні гості провели перші півтори години в підвалі. Там вони поспілкувалися з місцевими жителями і побачили умови, у яких ті змушені жити. Далі Вальтер Штайнмаєр прибув до Києва, де зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Потім вони дали спільну прес-конференцію. Так Штайнмаєр засудив агресію Росії та підтримав прагнення України звільнити свої території. Я поділяю вашу думку. Не може бути справжнього миру без справедливості. Несправедливий мир, який лише закріпив би крадіжку Путіним землі, не був би миром, а відразу ж посіяв би насіння для нових війн. Також Штайнмаєр зазначив, що його країна останніми місяцями стала одним із найбільших постачальників засобів ППО до України. За його словами, Німеччина й далі зміцнюватиме протиповітряну оборону України, а ще допомагатиме якнайшвидше відновити зруйновану інфраструктуру, таку як електромережі, водопроводи та системи опалення до настання зими. Варто зазначити, що Штайнмаєр планував відвідати Україну ще у квітні, але тоді йому відмовили, оскільки раніше він активно підтримував зближення Заходу з Росією. Пізніше Київ і Берлін усунули розбіжності. Приїзд Штайнмаєра до Києва збігся з конференцією лідерів країн Великої Сімки в Берліні. На ній, за словами німецької влади, має бути розроблено план Маршала для відновлення України.